макіяж цих політичних біжутерій не ношу, ви знаєте. Це не біжутерія. Знаю, це... от вас це ні, все. Домовились. Вперше в моєму житті я вдячна за нагороду. Якщо буде така можливість. Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам. Це... Дякую. Дякуємо вам. Я зараз візабі з оцим залізним генералом, дуже рада, візабі з цим лицарем Києва, от, і з усіма вами. Дякую. Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам і також вручити звання почесний громадянин міста Києва від вдячної громади за ваш внесок оборони міста Києва. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Вітаю вас. Давайте я строфою. Ми лицарі, не ледарі, не лежні. І діло наше чисте і святе. Бо хто за що? А ми за незалежність. І через те нам важко так. Важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.